Карпати – це унікальний край, який уособлює в собі велич гір, смарагдову зелень трав, віковічність лісів, кришталево-прозоре повітря. Можна безкінечно перераховувати особливості цієї місцевості, але зазвичай лише словами досить важко передати те, що можна побачити на власні очі. Незважаючи на те, що карпатські землі не вважаються надто родючими, все ж таки вони дають можливість людям займатися вівчарством, традиційним ремеслом гуцулів, відомого з давніх давен. Ця робота надзвичайно складна та важка фізично. Це не просто випасання овець та виготовлення смачного сиру. Це жорстока реальність, стреси та тривоги. А ще вівчарство – це особливий процес, встановлений природою та підлаштований під неї. Однією зі складових цього процесу є розлучення овець, яке відбувається на початку осені, коли закінчується сезон випасання великої отари. На початку літа на гірську полонину господарі приганяють своїх овець, щоб віддати їх у своєрідну оренду до вівчарів. Тут худоба літує, пасеться та дає молоко. Коли трави для випасання на полонині та гірських схилах вже стає недостатньо, за вівцями приходять газди, щоб забрати їх додому. Це і є те саме розлучення. Величезна отара розбивається на маленькі, які розбігаються по навколишнім селам. Ти аса вуха такі не бори файні, як у неї клопать. Та сам з Богдановна прийшла. Чотири ті п'ять псів є. Один сучок, а остальні пси. Це пас. Та й береш тут у клапіка свого. Та я ж не сидів на базарі. Це ти з чорними очами висять. Прали туди. Богдані. Так і не знаю. Зазвичай розлучення відбувається в один певний день. Газди піднімаються на полонину і спочатку виплачують вівчарям зазначену суму за кожну вівцю. Хлопцям правду не повісти, по жіночку колорадки, хто міг грушку з'їсти. Дочекавшись, коли приженуть отару з пасовища та загонять її до великої кошари, кожен з них починає шукати своїх тварин. На перший погляд, може здатися, що всі вівці абсолютно однакові. Але це лише на перший погляд. Вівчарі добре знають кожну з них, визначаючи за зовнішніми ознаками – формою ріг, видом вовни, якимись особливими позначками. Проте найважливішим акцентом в таких ситуаціях завжди є окрас вовни. Тому, якщо власник худоби не може відразу знайти свою вівцю, їм у цьому завжди допоможе вівчар. Yeah.
чоловікам чи треба. Я вам знову розкажу. Послухайте, я про дівчину, я що вам розкажу. Ой, папа, ой, буде. Кожна знайдена вівця виводиться в окрему невеличку кошару. Такий мобільний формат створюється за допомогою спеціальної загорожі із тинів та дощок для худоби кожного хазяїна окремо. Сам процес пошуку досить тривалий, адже вівці не стоять на місці, постійно переміщаються, збиваються вкупи тощо. Гарними помічниками-охоронцями для людей тут стають собаки, які народжуються та виростають прямо на полонині, навчаючись своєї справи з маличку. Під час пошуку виявляються і досить неприємні моменти. На жаль, нерідко буває так, що влітку на отару нападають хижаки, вовки та рисі. Зазвичай їхніми жертвами стають окремі вівці, які відбиваються від отари або не здатні швидко бігати. В таких випадках вівчарі фіксують те, що залишається від тварини, на телефон або ж залишають її вуха, щоб відзвітувати перед власником. Звичайно, що в подібних ситуаціях провина за втрату повністю покладається на вівчарів, адже вважається, що вони погано пильнували за отарою та принесли збитки хазяїну. Це ваші вівці велика. Що тут за дівочка була? Що тут столиш вже тепер? А то ви завісили? Що тепер поділи? Нічого. Так, дзвонок та вівчу висадили на колоді, рейс висадили. Затвів, так хіба вам був половець, відкартував вам. Але якщо вівця зникла безвісти, відшкодування цих збитків відбувається за рахунок вівчарів, а вони повинні виплатити певну суму власнику. Є мої теж пішла на дежур. А це ваші вівці. Треба, що не сфотографував вам на телефон. Вони взяли вухо, урвали, а... Що знаку нема, за то хав. Ну, вона добре, я була така неецька широка. Так, ну, давай, так, ну, давай, так, ну, давай.
Розбирайте, як що може. Після розформування великої отари відбувається загальне частування вівчарів. Вони разом зі своїми гостями збираються за великим столом, який спільно накривають всі присутні. Таким чином, власники овець віддячують вівчарям за їх тяжку працю. Рано, Юрович. Після того починається приміщення кожної маленької отари додому. Тут знову в нагоді стають собаки, які виконують роль поводиря. Йдучи попереду, вони ведуть овець за собою, показуючи таким чином їм дорогу. Добре, ви як? Хлопінок, я прийшла. Я? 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 Я прийшла до пару гребенців малахівців. Дай добре, слава Богу. Деякі газди відразу забирають своє хазяйство, але є й такі, які залишають певну частину овець на так звану осенівку. Це означає, що вони будуть пастися під наглядом вівчарів невисоко на полонині, а неподалік від населених пунктів. Осенівка триває протягом кількох тижнів. Цей час до овець пускають баранів, щоб мати в наступному році поповнення в отарі. Ой,
Колись були срібні гроші, а нині доляри. Колись були гуцулочки, а тепер стиляги. Капчурики, постулики, не хоче носити. Вбує собі босоножки, аби відкоп'єти. Аби відкоп'єти, аби відкопальці. Губи ніхті нафарбує, та йде на танці. Ой, йде на танці, так як Баба Яга. Губи ніхті нафарбує, як та Баба Яга. Шиє собі крем-деш, шиє собі спінничину, змитер крем-дешину. Але де по вулиці шпотає машину. Ухи не дивують, хліб да добрі, як такого роду. Не дивуйте, люди добрі, що я заспівала. У мене мамка така була, я ще в мамку вдала. Всім позабувала, але залюбка не забуду, бо файного мала. Файного малюбка мала, дуже мого любила. Стів на ворота, ворона вхопила. Не видно, що вхопила ворона. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк.